депутат Радикальна партія. Пане Вікторе, я вас вітаю. Наскільки я пам'ятаю, позиція вашої фракції і у парламенті, і поза ним стосовно саме Ліса Кругляка була доволі радикальною. От така вимога зараз від Європейського Союзу, аби ми отримали 600 мільйонів євро допомоги. Як ви взагалі, в принципі, оцінюєте перспективи отримання цих грошей? І як ставитесь до того, що ми повинні зняти мораторій на експорт? Дякую за запитання. І Олег Ляшко, і я були одним із основних ініціаторів запровадження мораторію на експорт лісу-кругляка. Спочатку нам не вірили, що ми проведемо цей закон в парламенті, потім не вірили, що ми його втримаємо, коли президент обіцяв його відмінити. Але слава Богу, що це питання вирішує не президент, жоден з міністрів, це питання вирішує Верховна Рада. І наша команда Радикальної партії, ми зробили максимум, щоб сформувати у парламенту правильне розуміння. Я думаю, що шанси на відміну мораторію на експорт лісу-кругляка, вони нульові через парламент це зробити. Більш того, я хочу сказати, ми постійно відслідковуємо ефективність роботи мораторію, хоча це є лише перший базовий крок, але вже завдяки цьому кроку до 40% зріс експорт готової продукції в доларовому еквіваленті, на 20% зросли в доларовому еквіваленті податкові надходження до бюджету від галузі, і що саме головне, в 2,5 рази зросли капітальні інвестиції в галузь, це додаткові мільярди інвестицій, створені десятки нових виробництв. Нещодавно ми зустрічалися з європейськими інвесторами, наприклад, шведський інвестор Йохан Дунбек, українські лісопільні на Рівненщині. Зараз інші компанії теж інвестують десятки мільйонів доларів і євро в українську деревообробку. Ваш експерт дуже правильно розставив акценти щодо економічних аспектів, бо коли ми експортуємо за кордон сировину, ліс, кругляк, металобрухт і іншу, ми, по суті, даруємо іншим країнам робочі місця, даруємо податки, даруємо розвиток, собі залишаємо бідність і кредити МВФ, ну і в даному випадку Європейського Союзу. Насправді добробут на цих кредитах побудувати не можна. Це, знаєте, це як склянка горілки для алкоголіка. Вона тільки створює певну ілюзію, ейфорію. Тому якщо ціна цього кредиту 600 мільйонів євро відміна мораторію експорт лісу-кругляка, ми категорично проти. Без цього кредиту можна обійтися. Нам потрібні інвестиції, потрібен експорт, потрібні надходження до бюджету за рахунок розвитку, а не ті кредити, які потім ми з вами, ще наші діти будуть віддавати з відсотками. Тому позиція абсолютно однозначна. Економічна мораторій вигідний Україні, це доведено. Екологічно він вигідний, але треба перекрити кордони, щоб не відбувалося те, що сьогодні незаконна контрабанда. Ми вже готуємо наступні кроки. Найближчим часом ми внесемо в парламент закон про внутрішній ринок деревини в Україні для того, щоб знищити ту корупцію, ту бюрократію, яка сьогодні створена державними лісгоспами. Бо навіть сьогодні виробникам, розташованим в Україні, не вистачає сировини, незважаючи на мораторій, тому що штучно лісгоспи так роблять, щоб загострити проблему і сказати, мовляв, бачите, навіть мораторій не допомагає, треба його відміняти. Ми розуміємо їх плани, ми не дамо їм здійснитися, тому ми зробимо прозорий гарантований ринок деревини всередині країни, збережемо мораторій. До того ж, плануємо наступного сесійного тижня виносити в парламент інвестиційні стимули. Це для того, щоб зробити вигідним створення нових виробництв в Україні і меблевих, і деревообробних, і папір, щоб виробляли. Це індустріальні парки, пакет інвестиційних стимулів, це пакет законопроєктів про зняття імпортного мита і розстрочку ПДВ на виробниче обладнання. Пане Вікторе, на ваш погляд, вже 3 роки у нас триває мораторій на вивезення лісу. Як довго він може продовжуватись? Тому що мораторій, ми розуміємо, це крайній захід, коли просто ми не знаємо, що робити, будемо мораторій. Ви праві, він вимушений, але він прийнятий парламентом на 10 років, тому ми не бачимо сьогодні жодних підстав ні для скорочення його терміну дії, не для його відміни, тим більше. Не більш того, я вам скажу, що ми дуже чітко, коли його запроваджували, аналізували підстави, і згідно міжнародного права Україна підпадає під ті виключення, які передбачені в угоді Світової організації торгівлі і в нашій угоді про асоціацію з Євросоюзом. Там є ті виключення, згідно яких цей мораторій є легітимним. Тобто він вигідний Україні та українцям, він залучає інвестиції, він створює нові робочі місця, він боронить нашу екологію, наше майбутнє, і він відповідає нашим міжнародним домовленостям. Коли певні європейські бюрократи виступають
виступають проти. Я кажу, давайте ми з вами полетимо, подивимось на Карпати, давайте поїдемо на Донбас, де відбувається військова агресія проти України. Сьогодні Україна в особливих умовах. Не можна однією рукою обіцяти нам план Маршала і розповідати великі плани про нашу підтримку, а іншою рукою забирати в нас промисловість, забирати робочі місця, забирати це. Пане Вікторе, все ж таки, що було зроблено, якщо конкретизувати за 3 роки мораторію для того, аби цей мораторій в перспективі можна було знімати, якщо ця галузь буде впорядкована? От що для цього впорядкування було зроблено? Я хочу наголосити, що мораторій повноцінно діє тільки з початку цього року, коли ми говоримо про його повноцінну дію. Я маю на увазі всі деревні породи, в тому числі сосну, бо сосна – це фактично половина всього обсягу. Тому мораторій фактично тільки запрацював на повну. Та статистика, яку я назвав, довела його ефективність. Пане Вікторе, що зроблено за цей час для того, аби мораторій зняти? Бо ми розуміємо, що це не нормально для економіки. Я ще раз кажу, не стоїть завдання зняти мораторій, тому це я не розумію постановки вашого питання. Що було зроблено, щоб відмінити мораторій? Парламент прийняв мораторій на 10 років, закон України виконується, мораторій діє. Для того, щоб Україна мала максимум вигоду від цього мораторію, ми зараз закінчуємо розробку закону про внутрішній ринок деревини. Раз. Ми зняли імпортне встановили розстрочку імпортного ПДВ на деревообробне обладнання. І зараз закріпимо це на системній основі через закон про індустріальні парки наступного тижня. Це комплексний захід. Ми зараз боремося з Міністерством фінансів, щоб поставити під чіткий контроль економічний кордон країни для того, щоб зупинити ті ганебні випадки контрабанди, які відбуваються. Тобто це комплексний підхід. Прозорий внутрішній ринок, захищений зовнішній кордон, потужні стимули для виробників на території України. Зрозуміло, пане Вікторе, дякую за вашу позицію. Віктор Галасюк, народний депутат фракції Радикальної партії.